Не знаєте, з ким провести день, то проведіть його зі своїм депутатом. Так вважають організатори одноіменної акції «Полюби свого депутата». Ідея полягає в тому, аби пояснити людям, а головне – дати контакти тих, хто відповідальний за той чи інший округ, а відтак зобов'язаний прислуховуватись до його мешканців, які часом навіть і не підозрюють, що вирішення проблеми може бути так близько. Звичайно, що депутат не буде їм закручувати там кран, ремонтувати там трубопроводи там чи асфальтувати дорогу, але депутати вирішують там питання виділення коштів, там затверджують програми. Вони можуть більше акцентувати увагу різних виконавчих органів міської ради з вирішення конкретних ключових проблем. І от власне через те, що депутати так само кажуть про те, що ужгородці дуже пасивні, що вони не звертають увагу депутатів, що саме їм де треба бажано допомогти. Тому ми вирішили якраз таку провести акцію. Це їх пряме зобов'язання – слухати і допомагати мешканцям свого округу. Головне дізнатись, хто ж він – депутат, до якого можете звернутися саме ви. Активісти ж просто ставили людей до відома, до кого ці мають звертатись за першою потребою і, звичайно, надавали контактний номер та маленький стікер, на якому містяни писали, за що люблять депутатів та за що б могли полюбити їх ще більше. Перше, що приходить на їм на ум, це щоб почали працювати. Ну, чомусь так у нас виходить. Але дехто каже, що не знає свого депутата. Тоді ми достаємо списочок, який роздрукували з сайту Ужгородської міської ради, де у нас на кожній вулиці закріплений свій депутат. І тоді людина з таким жахом або я не знаю, що він там приймає там щонеділі, а у нього ще й мобільний телефон, а йому що ще можна зателефонувати. Тобто іноді буває так, що люди кажуть, що ніхто нічого не робить, а ніхто і не звертається, щоб щось робили. Для тих, хто постійно знаходиться на роботі чи просто не побачив і не був присутнім на акції, міська рада повідомляє, що на сайті оприлюднений графік чергувань та контактні телефони того чи іншого депутата. А отже, і ви зможете звернути увагу посадовця на все, що вас бентежить.